Ой, ребята, поки поїли, поки тої, поки сьоє, ви дивіться, що це воно таке? Добрий вечір називається. Обіцяли на ніч дощ, що десь в 12 ночі може, ну після 12, 60% відсотків, що типу буде дощ. Воно вже Коля з мамою, бачите? Хтось там гре щось. Побігли на город, вони місце під картоплю підготавлюють. Коля копає цей, ну пирій там викопує. Мама там теж щось копає пирій. Я зараз теж помила там то посуду, то все. Одягаюсь і бігом до них. Мама привезла сьогодні, ну, Коля ж їздив з Джесікою, то заїхали, взяли відерко картоплі пророщеної, то зараз її посадимо бігом. Бо це ж гарно зараз. Вчора і сьогодні, коротше, 4-5. Ні, 5-6. 5-6 це гарний час садить буряк, картоплю, все таке. То зараз ми бігом-бігом оце діло присадимо. Так що так, я дуже сподіваюся, що зараз дощ не почнеться. Бо, ну, судячи з цих хмаринок, то все може бути. Так, побігла передягатися. Так, ну що, Олька зібралася. Ось оця картопля. Ой, блін, зараз. Ось бачите, така пророща картопля. Що, тобі теж треба носа всунути? А? Хазяїн, все провірив? Ти? Сільська дитина. До речі, я сьогодні прямо на город в рожевих носочках, як ви бачите. Прямо городні, городні. Що тобі все треба нюхати? І тобі треба нюхати. Ой, комусь не подобаються мої навушнички. Ой, дівчата, знаєте, що вам скажу? Що це діло таке. Тут саме головне, щоб було б комфортно і тепло. Тим паче, що вони отут от роздвигаються, ну. Зараз, наверное, не буде видно. Зараз я вам попробую показати, зажму, так? Так, подожди, дай, тікай. Ось бачите, тут от вони їздять і защелкуються. Ну що ви робите, блін? І це класно, бо вони по голові класно сидять. Може, ці вушки, звісно, і треба обрізати. Але мені пофіг, якщо чесно. Мені головне, щоб було тепло і класно, бо я... ну, що я можу сказати, як хвора людина. Все, повилітало все з голови. Коротше, стараюся не акцентувати увагу на те, що я хворію, але для новеньких глядачів, щоб не, ну, було всім зрозуміло, чого у мене от таке трошки підпухше. Тому що у мене червона вовчанка. Я сиджу вже 7-8 років на гормонах. І тому в мене таке буває періодично, це осінь чи весна, що в мене десь щось і запухає, десь я поправляюсь, десь я стараюсь себе тримати форму. Але хто приймає гормони, той знає, що це дуже важко тримати себе в формі. Ось, тому десь приходиться мені якось і займатися, і все-все-все. Ось. І супутні захворювання червоної вовчанки практично всі. Бо червона вовчанка – це аутоімунне захворювання, яке травмує всі внутрішні органи. Ну, в мене дало на внутрішні органи. Десь у когось є таке, що дає на кожу, на шкіру. То у мене по шкірі тільки отут п'ятнушка. Ну, такої явної бабочки нема, бо це отака червона бабочка взагалі образовується. У мене такої явної червоної бабочки нема. Отут і отут красненькі п'ятна. І тільки коли я забудусь кремом помазати, то може вилізти гораздо більше. Ось. І на ручках. Хто бачив мене, коли я на кухні готую, у мене тут такі, як сліди от такі от негарні, то теж на ручках. Раніше вони були гораздо більше, такі багрові, такі страшні, але зараз, тьфу-тьфу, слава Богу. Ось. І всі внутрішні органи, коли весна і наш організм перестраюється, все потерялось, перестраюється на літній період, то визникає таке, що десь в голові щось не те, може болтати те, що не треба. Ось, десь щось забувають, десь щось таке, знаєте, потерянність, розтерянність. Ось.
Ну і звичайно, десь дає чи на почки, чи на печінку, чи десь ще на щось. Погано, коротше, працюють органи. Хуже. Не погано, а трошки хуже працюють органи. І тому десь воно і не виводиться із лишок рідини і все остальне. Тому отак. Це роз'яснило тим людям, хто питає, що зі мною, чого я така підпухша, чого в мене така лице. Ну, писали морда, правда. Ну, хорошо, хай буде, як ви там написали. Ось. Ну, ось тому, що така є хвороба. Я ж не буду писати, що в мене на кожному відео, що мені казати, здравствуйте, в мене червона вовчанка, чи що. Для, знаєте, скажу, для своєї хвороби я дуже-дуже гарно виглядаю. Кому цікаво, як я виглядала раніше, ви можете зайти на старий канал. Там є, я прям така вся ого-го. Там є відео, там, де я тільки-тільки почала виліковуватись, що я не могла балакати, таке захрипше було, що страшне діло. Так, я не то хотіла сказати. Я хотіла сказати про навушнички, що мені пофіг абсолютно, як я в них і виглядаю. Головне, щоб це було тепло і комфортно моїм вушкам, бо вушки у мене теж боліють. Я, як ще весна, я прям до такої жари хожу в навушничках. Так, зараз вам щось покажу. Перед нашими постійними глядачами вибачаюсь, але ж люди питають, і мені потрібно відповідати на такі питання. Адже, хто знає, не осуде, що лишній раз я розказую, а хто не знає, то буде їм відвід. А ну, а хейтери, як завжди, напишуть, ой, як завжди, жалуються. Я не жалуюся, нікого нічого не прошу. Так що не цейка. Дивіться, ось що я хотіла вам показати. Скоро. Вони як вибухнуть всією цією красою, як почнуть вони ці мускарики квісти. О, ви бачите, скільки в мене в цьому році квіту вийшло. Це просто шикардос. І тюльпанчики, я так переживала і боялася, що не буде в мене в цьому році тюльпанів. Не було ж оцих стрілок зовсім. А зараз дивлюсь, тут стрілочка, там стрілочка. Боже, яка краса. Просто краса. Ось, дивіться, довсюди, довкола є, повсюди. І ось тут. Даже саме малесеньке, воно буде квітнути мені в цьому році. Дай божечка, ці великанчики, один великанчик викинув стрілочку, а ті ще поки десь не бачу я. Ось великанчик викинув стрілочку, і тут теж вони єлі-єлі воно виходять, бачите, єлі-єлі, вони трошечки пізніше будуть, і тут є. Коротше, везде є, клас. Тюльпани будуть, я дуже хвилювалася, що не будуть, але ж бачите, краса яка. І ось краса яка. Ви подивіться на цю красоту. Яка ж ти гарнюня. Ой, радують мене це всі квіточки. Це дуже-дуже гарно. Тільки нема часу насолоджуватися. Так, все. І, ой, забула випити таблетки. Капець. Зараз піду вип'ю таблетки і буду бігти на город. І це ви бачили, да? Воно, які вони гарні. Ви ж бачите, як мордочки. Класно. Мордочки, як прямо в мене, мордочка. А це буде жовтий. Ну, я дуже сподіваюся, що він виживе, але він уже окреп. Це той, що мама мені принесла. Він уже окреп, правда, цвіта нема. Щось він його поки не випускає, але я думаю, все буде добре. У цього зато цвіта, ви бачите, скільки? Воно. Це вони зараз як зацвітуть всі одразу. Ну, вона взагалі шикарна, звісно, да? Мені теж подобається. Так, все. Побігла, дівчатка. Побігла. Що, забирати зразу картоплю, мабуть, заберу її з собою. І там будемо щось думати. Я кожен рік, коли саджала картоплю, я кидала туди. Від цих... Від волчка, ну це таке, воно як медведка називають, волчок, хто як називає, туди кидала. У добряшки всякі кидала, листячка від цього, не листячка, а кожуру, шкарлупки від цього, від яйця, і шкарлупки від лука, бо це дуже хороше у добряшки. В цьому році нічого нема. Як я так прощолкаю? Подивлюсь, може там десь у мене завалялося ще прошлогоднішнє.
точно. Колеса ці дих-дих-дих, поняла? То понятно. І злітають. Ну і воно могло поламатися, бо воно ж перекрутило прям все до кучі. Ну, переїхало просто. Ну да. Вони копають тут постійно, а ми тільки почали. Що ж ти хочеш? Як це тільки почали? Ну, а там скільки ми копали? Ну я ж кажу, загажений був огород. То по всім міркам, то це тільки почали. Ну, зая, года три, то не срок. Якщо люди все життя копають, а нам достався город, як за ним ніхто не доглядав. То що ти хочеш? В некоторих містах ми тупили. Ну да, ну ми... Орали. Ну да, ми ж не знали. Трактор нам все розносив нахуй. Ну, хто ж знав? Помниш? Да, помню. Ти що? Що там, хто там соображав, що як його робити правильно? Фух, так. Усе. Я на роботу. Поки доїхала, устала. Ага, точно. Ось це, дивіться, красота, а? Дивіться. А, дивіться, красавчик. Хто? А, ти зараза така. Хто? Ага. Ну, усе ж. А, язичок. Воно покажи людям, яка красота. А що це таке? Цвіток? Реп'ях великий. Реп'ях. Росте. Забирай. У йойки на гніздо ти мене садили. Як? У йойки на гніздо? А чого у йойки на гніздо? Ну, тому що коли сідаєш, кажеш ой-ой-ой. У йойки на гніздо. Дядя Ваня, дядя Гриша. Я ж їм надоїдала. От них же нікуди. І хлопці, а ну, за Любкою, смотрите. Они меня на тачку посадили и вывезли туда так ладно. Кошмар. Пойдем покажем тебе у Йойки на гнездо. Как усадили меня в жопу. А чтобы за ними не пхал. Не, ну оно же реально кошмар. Так, кошмар, я тебе вымахал уже. И что, потом жопы колючки выбирала, что? Да нет, оно зеленое, но все равно колючки. Я там, я же не помню, но было неприятно. Мать, ты чеснок мне не перекапывай, будь ласка. А что делать, если честно? Да я... ну, не надо. Я пересадила. Это единственный мой чеснок, он уже не пойдет. Что он не пойдет? Чтобы в таком виде он уже не пойдет. Пойдет. Там а? Корни. Я ж корни там оставила. Слышь, не надо. От там, де чеснок, давай я сама буду перекапувати. Дуже обережно, руками буду присяду, буду вибирати. Бо у мене це, я ж в цьому році не садила чеснок. Ой-ой, ти на землі. Що, Коль, там воно бочка диряла повністю. Так? Да? Ага, ось внизу дирка нова образовалась. Ти там ще не смогу. Тут вже дно, воно, бачите? Воно вже, що подивиш, воно розвалиться. Она его выдавила вообще сегодня. А там вода, наверное, стояла. Ну, она ж даже шли.
Ну, мабуть, щось де якось. Ну, подивимося. Може, підвари? А може, зробимо з нього дійсно це. Оце, слышиш, дно можна вставити. Цей краник, там, де дирки образувалися. А його поставити на поддон. І, ну, для капельного полива, наприклад, для огурців. Да. Для огурців буде саме тут. Ну. За день водичка нагрівається, к вечору поставив ти і поливаєш себе. Так, все. Що мені робити? Копати теж? Забираю на... Віли у Колі? Да. Забираю на... Ні, то у Коля забере, у нього ж тачка. А я у Колі віли забираю та починаю теж копати цей. Потроху. Step 1. Wake up, really gonna rise with the sun. Step 2. Get some good, some food in you. Step 3. Grow hard about what you wanna be. Step 4. F**k everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Попадало, тоді буде в хаті темно, і я думаю, буде краще. Жили в тому гумнейше. Глиняні ванні, так? Так, глиняні ванні. А з тими окнами, що завішували цим
одеялами. Ты вспомни, первое время вообще все окна были завешены одеялами. Вот отовсюду дуло. Ну ничего. Зато были счастливые. Скажи. Зато дыхали. Да, свежим воздухом. Да вообще мы счастливые тогда были. Хоть и жили в гамне, но такие счастливые были. Так, щось у всіх малина красива, у мене нічого. Чого? Де у всіх красиво? Не знаю, ми теж щось там почали працювати. Через не якимось там інших. Ну, воно, дивись. Воно у людей там не буде. А, чи не буде? Ну, вона почала почки. Пускані воно вже малина больніше. І лист такі. Може полить? Ну там земля забитая была, нет? Забитая. Там надо цветы капнуть. Все как бы можно было трактор центр, но там же не хватит. Нам треба насадку купить на цей. На косу. Да. Є такі насадки. Она ду-ду-ду-ду-ду. И как мелкими такими бороздками перепашут. Короче, микро, да, пошилка. Одеваешь на обычную косу, понял? Угу. Ну, на мотокосу. На мотокосу. И оно начинает вот барахли вот так вот. Междурядье можно проходить. Классно. А, ты, по-моему, с ним спушивать. Да. О. Ну, у него одно вручную. Да не, ну вручную это сдуреть можно. Вручную это то же самое, что и пишется.